Чи можливо виховати в дитині гордість за країну, не ознайомивши із творчістю Іллі Чичкана, Архипа Куінчі, Миколи Лисенка, Катерини Білокур? Свої перші знання з мистецтва сучасні діти мають можливість отримати в мистецьких школах. Адже незвичайно важливо зробити свої перші спроби у живописі, танцях, співах та інших видах мистецтва за підтримки викладачів, які зможуть розкрити у дитині природні здібності, розвинути та підтримати її талант впродовж 6-8 років навчання у школі естетичного виховання. Смілянська дитяча школа мистецтв відкриває набір майбутніх митців. А у фоє школи зараз проходить виставка учнівських художніх та скульптурних робіт, з якими кожен бажаючий може ознайомитись. Виставковий зал прикрашають майже 50 творчих дитячих доробків. Наразі за вікном літо. Наші учні відпочивають, дітки сміли. І ми дуже в Смілянській школі мистецтв нашій захотіли зробити таку літню активність. Ми організували виставку скульптурних робіт наших випускників і роботи на полотні. Одним словом, ми так постарались підібрати експозицію, щоб дітям було цікаво, що вони могли, гуляючи гарним нашим містом, коли вони бувають там на дитячій площадці, біля фонтану, просто гуляють з батьками. І нам хотілося, щоб якусь хвилинку вони змогли отримати у нас якоїсь радості, чуда, можливо, казки. Тому ми запрошуємо всіх юних смілян, дорослих, дорослі теж тут знайдуть для себе цікаві моменти, вони згадають і поринуть в своє дитинство. І ми запрошуємо на навчання до нашої Смілянської дитячої школи мистецтв, яка знаходиться, її дуже просто знайти, це площа міста, прекрасний куточок нашого міста. Ви зможете навчитись у нас малювати різними техніками, ви зможете тут навчитися виліплювати ось такі гарні роботи, які ви зможете побачити, коли прийдете до нас, завітаєте. Ви зможете навчитись співати, грати на різних інструментах, тому ми залюбки вас будемо чекати. Дитинство – це той щасливий час, коли потрібно дуже багато встигнути. А спеціалісти, які працюють в нашій школі, вас якісно і досить швидко навчать. Так що запрошуємо, ми будемо раді вас бачити в стінах нашої школи.